Їхали, їхали і нарешті приїхали. Якщо коротко, то так можна описати ситуацію на дорозі біля Логодівського базарчика на вулиці Зеленій у Мукачеві. Всі машини колесами зариваються у щебінь, а водії просять здоров'я дорожникам та чиновникам. Дуже файна дорога. Треба був би балога по такій дорозі їздив, як ми їздимо. Та було б ліпше. Машини буксують, колеса гребуть, що тут не можеш слухати, вже вуха пробивають. Застряг був, копували, люди друча толкали його. Бусик. Вони до порядку зроблять дорогу. Вчора буквально десь в обід витаскували машину. Машина просто сіла в щебінь. Дуже незручності поробили тут людям. Товарні підвести, не заїхати. Самі розумієте, машина страждає. Ходова, колеса і тому подібне. Справді, експедитори, які не ризикують їхати по такій дорозі, носять товар вручну. Коли чуть-чуть, то незручно, а коли багато товару, експедитори приїжджають, взагалі жесть. Вон з тої сторони відкрито, а з цієї ні. Так вже хай знімуть тоді, щоб хоча б люди привозили, нормально доставляли. Проте підприємцям, які орендують площі на вулиці Зеленій, не залишається вибору. Причому вже рік, як їм доводиться екстремально долати кількасот метрів вулиці Зеленої. Прошлого року. Говорять, ціну за асфальт підняли, в два рази там було 1800, це люди так говорять. А стало 2800. Они типа собрались и уехали, и все. Это делала бригада сестрия. Да никак, вон посмотрите, как я, грубо говоря. Там машина любая может забуксовать на этой щебенке. Бросили все, выкинули зря деньги. Народные, естественно, и все. Бардак что. Справді, ремонтні роботи на вулиці Зеленій стартували у травні минулого року. З міського бюджету на проект виділили понад 1 600 000 гривень. Використано було біля 60%, то понад 800 тисяч. На жаль, сума була використана, а роботи лишилися на тому же місці. Та десь трошки щось підсипали. На жаль, якість робіт, я дуже скромно скажу, це ужасно. Роботи проводяться не нашими підприємствами, не нашими організаціями, не організаціями Закарпатської області, а проводяться із-за меж області. А їм не вигідно приходити в Закарпаття, коли вже їх виплатили порядку 60%. Люди мають надію, що чиновники їх почують і цього року дороблять проблемну ділянку дороги. Варто сподіватися, що кошти на ремонт не перекинуть з іншого об'єкту.